Відставки прем'єр-міністра Андрея Бабіша цими вихідними вимагали чехи. В столиці країни Празі відбулася наймасштабніша акція протесту за останніх 30 років. У ній взяли участь близько 250 тисяч демонстрантів. Люди з'їхалися до Праги з різних куточків країни. Це вже другий масштабний мітинг за відставку Бабіша протягом останнього місяця. Подробиці далі в сюжеті. Раніса Анднова з подругою приїхала на демонстрацію до Праги з другого найбільшого міста Чехії – з Брно. Дівчатам пощастило спостерігати за акцією з даху багатоповерхівки. Розповідає, приїхала, бо хоче демократичних змін у країні. Я відчуваю, що це обов'язок кожного чеха – бути тут. Ми усі є частиною нашої країни. Для мене має велике значення бути тут та відчувати атмосферу демократії. Акція за відставку прем'єр-міністра країни Андрея Бабіша відбулася у найбільшому відкритому парку чеської столиці. Прага не бачила такої масштабної демонстрації з часів Оксамитової революції 1989-го. Її організатором виступила громадська ініціатива «Мільйон миттєвостей для демократії». Ми вже два місяці демонструємо спротив поганій владі. Ми не повинні спочивати на лаврах, це буде далекий забіг. Теперішня ситуація нестерпна. Протести проти чеського прем'єра і мільярдера Андрея Бабіша почалися торік, коли поліція офіційно звинуватила його у шахрайстві. 2008-му сім'я Бабіша викупила старовинний маєток, який переобладнала у люксовий конференц-центр «Гніздо Лелеки». За версією слідства, близько 2 мільйонів євро на реконструкцію цього центру Бабіш привласнив з гранту ЄС на підтримку малого бізнесу. Наш прем'єр ігнорує абсолютно усі закони. Він дуже зухвало відноситься до наших громадян. Ми вимагаємо його відставки, не дамо повернення комунізму. На акції вимагали також відставки президента Мілоша Земана, якого називають російським агентом, та тамтешню міністерку юстиції Марі Бенєшеву. Її мешканці Чехії звинувачують у тиску на судову систему на користь Андрея Бабіша. На цій демонстрації люди висловлюють свою незгоду з міністром фінансів, яка об'єдналася з прем'єром Бабішем. Він брехун. Каже, що п'є воду, а насправді вино. За оцінками поліції, на акції зібралося не менше 200 тисяч людей. Організатори говорять про 250 000. Чехи кажуть, збиратимуться, допоки прем'єр-олігарх не залишить своє крісло. Наступна масштабна демонстрація запланована на 16 листопада. Андрій Бабіш, посадіть всі хвілі, народи наші свій, не викрізь вам. Тетяна Комарова, Дмитро Суспільний, з Праги, для Заман, АТР.